Почему не пускаем? Десь біля 1500 собак, із них 198 зато і біля 300 котів. З Луганська, з Донецька, Слов'янська, ну і по дорозі підбирали, привозили. А поранені собачки є? Поранені також є, але вони вже вилікувані, там на трьох лапах залишилися. Это ж звонили мне вчера, я говорю, ну покормите, найдите кого-то, чтобы покормили. Ну хорошо. Ну вот они. Моя такая красивая собака. Десь біля 1500 собак, из них. З бюджету міста Києва, хоча ж ми вирішуємо проблему міста, ми не маємо жодної допомоги. І з бюджету держави, хоча ж ми також допомагаємо державі, показуємо приклад гуманного ставлення до тварин, не маємо жодної допомоги. Притулок цей утримується за рахунок громадян західних країн, переважно Швейцарії в даному випадку. Вони просто живі істоти, які створені Господом Богом для нормального існування. Ось. Але, на жаль, в українських чиновників цього розуміння немає. І проблема безпритульних тварин вирішується не шляхом стерилізації, відкриття мережі притулки, а шляхом отруєння, вбивства тваринного існування. А поранені собачки є? Поранені також є, але вони вже вилікувані, там на трьох лапах залишилися.